На головній площі міста Хуст зібралося чимало людей. Вже зареєструвалися та чіпляють на себе індивідуальний номер. У недільний ранок місцеві жителі та гості краю прийшли сюди, аби взяти участь у благодійному забігу. Сьогоднішній захід так само має характер благодійного. Він включає в себе забіг для наймолодших, для дітей. Це, в принципі, є основною метою сьогоднішнього заходу. Ну і, звісно, для дорослих. Ми, в свою чергу, хочемо разом з організаторами, разом з всіма партнерами, які приєдналися до заходу. Зараз, в принципі, всі заходи в нашій країні спрямовані на підтримку оборони. Учасники долатимуть дві дистанції. Для найменших – це 400 метрів, для дорослих – 1 кілометр. Відчуваючи потребу нашим захисникам і увагу діткам, ми вирішили зробити його у Хусті. Дистанції будуть 400 метрів для діток, 1 кілометр для дорослих і загальна руханка. Захід мав благодійну мету, адже кошти, що були зібрані, скерують для закупівлі теплих речей для 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Мета зараз наша полягає, щоб в першу чергу, які є потреби у наших захисників, їх задовільнити. Тобто це теплий одяг, бафи, рукавички, шапочки. Забезпечити ми, звісно, всіх не можемо, але по можливості, як можемо, так і получаємося. Такого роду заходи відбуваються у місті не вперше. Забіги вже стали доброю традицією. Спорт – це дуже важливо у житті кожної людини, і цей захід дуже корисний і для здоров'я, і для виховання нашої молоді, наших маленьких дітей. Мені надзвичайно приємно дивлюся, що тут є такі дітки, котрим 4, 6, 8 років, і з гарними реєстраційними номерами. Погода універсально дуже хороша, нас лякали, що буде мінус 10, всі замерзнуть і все інше. Але я думаю, нічого не відбувається, погода гарна. Охочих долучитися виявилося чимало. Загалом бігти для благодійності вирішили 350 учасників. Прийшла вся наша команда. Я думаю, що це дуже важливе таке мероприємство з декількох причин. По-перше, я бачу тут дуже багато дітей, і для нас це важливо, тому що футбольна команда як соціальний проєкт, ми повинні впливати якось на виховання дітей. А зараз дуже багато тут діток, вони бачать, що справжні футболісти прийшли разом з ними пробігти крос. Я думаю, що для них це дуже важливо. Для наших хлопців теж, тому що вони розуміють, що якщо виключити якісь там спортивні моменти, ми несемо соціальну відповідальність і перед містом, і перед населенням. Тим більше, що команда називається ФК Хуст, тобто ми представляємо наше місто. І, якщо чесно, мені дуже приємно тут знаходитися. Це дуже чудова нагода долучитися до забігу, до збору коштів. І Run Club, якби в Хусті, дав таку можливість кожному і для діточок зробити таке свято, і для місцевої влади, для підприємців, і для кожного буквально така чудова нагода. 1 За підсумками, на заході вдалося зібрати 80 тисяч гривень.